У вашій школі ви повинні зараз прописати на великих листочках. Зараз намалюйте таку карту. Пам'ятайте, що система школа – це школа, яка виховує таку-то людину, да, таку-то дитину, що це зустріч поколінь і все інше. В зв'язку з цим, для того, щоб все реалізувати, потрібно прописати план дій. Перше, чітко усвідомити, от так, прямо як гілочка прописати, які можливості, давайте 5-6 з них можливостей, які відкриваються саме для вашої школи, не для вас, а для вашої школи, якщо вона стане систем школи. І так, можливість один, одна, вторая, третя, четверта. Понятно? Прописали. Там не пишіть пока. Далі, це буде робота команда. Далі. Ви не будете це робити самі. У вас будуть помічники. Хто в школі може бути вам найпершим помічником у реалізації систем освіти? Ну, потім помічник і що саме, це вже більш глибокий такий аналіз. Саме головне, хто? Хто у вас може не імена, а якби статус, то хто може вам допомогти? Далі. Які можливі складності в реалізації? Не вже не ваші особисті, а в школі. Не у вас, а взагалі в процесі. І перші кроки. Що ви зробите? Перші 3-5 кроків, які вам потрібно зробити для всіх школ України, да? Ваша школа, як модель, для того, щоб це реалізувати. Значить, у вас зараз 4 столика, команда. Я даю 10 хвилин. Команда через 10 хвилин показує в своїх плакатах, на якому чітко написано. І ми будемо суміщувати картинки. Можливості, що відкриваються, які помічники, можливі складності, мої перші кроки. У вас буде головне, як помічники, кисточка, буде написано, ну, гілочка, 5-6-7 пропозицій по кожному напрямку. Зрозуміло? І так, будь ласка, команда працює.